Останні кілька років Полтавщина б'є рекорди по корупційним скандалам та махінаціям за участі місцевих можновладців, які 5 років тому прийшли з гаслом «Жити по-новому». Тож, наскільки все змінилося та що зараз відбувається, покажемо на прикладі 148-го округу. Чекін. А в яку партію йде? В якої партії? Він же мажоритарник. Ага. Від 148-го. І знову красиві обіцянки, продумані фрази. Але ж Костянтин Іщейкін вдруге збирається на парламентські вибори. Тому перевіримо, що він виконав із попередньої програми. Серед пунктів – підтримка медичної реформи Уляни Супрун. Але у цьому регіоні її втілення тільки ускладнило людям життя. Згідно медичної реформи, яку... У першому читанні я не розділяв категорично, а у другому підтримував в частині кошти за пацієнтом і автономізації лікарняних закладів. Тут і письма писали, і страйкували. Людину, на хто на це не звертає уваги. Тепер нам треба, нас тепер, типа медпункт. Оце їдемо до Постагаї одним автобусом, потім пересадка, проходимо там ми... місто, і може минут 45, допустимо, мама з маленьким ребенком зимою їде на перевірку в поліклініку. А ще пан Іщейкін обіцяв підвищити кримінальну відповідальність за хабар. Але і це було лише обіцянками, бо з'ясувалося, що кілька років на Полтавщині працювала потужна корупційна мережа на чолі із губернатором. Схему викрили слідчі НАБУ, президент Порошенко миттєво звільнив керівництво області, але їхня справа, вочевидь, живе і без них. Взяти хоча б міст неподалік Лубен. Я відвідав цей об'єкт сьогодні зранку, тому що обіцяв громаді контролювати ці процеси майже щотижня. Міст, який з гордістю може носити звання золотого, пережив не одну епоху парламентських виборів. На ньому піаряться всі місцеві депутати Полтавського округу. Ми побачили результати кількох таких обіцянок. Та на превеликий жаль, звання золотого мосту залишилося словами, як і обіцянки його полагодити. Разом із ним на ремонт чекають і місцеві жителі, які змушені переживати незручності із транспортуванням. Це сполучення дуже важливе. Цей міст єднає Засуля Лубни і дуже важна артерія для людей, які особливо живуть у Засульні. Тому ситуація дуже затягується з цим містом. В реконструкції і обіцяли за півроку його відремонтувати, але вже рік як пройшов і нічого там не робиться. В плані тому, що ні стройматеріалів, ні робітників нікого там не видно і немає. Цей об'єкт пан Іщейкін обіцяв презентувати ще торік, але терміни здачі продовжили до кінця 2019 року. Київський інститут не хотів підписувати розрив відношень і не хотів виїжджати в Лубни. Таким чином, тріщина в одній з опор не мала документального проєктного підтвердження, як треба з нею боротися. А тепер про кошти на цей міст. З бюджету виділили 45 мільйонів гривень. А після цього уклали ще 2 додаткові угоди, яких, до речі, немає на сайті Прозоро. І це порушення. Але сума становить понад 13 мільйонів гривень. Оскільки замовник сам проводить обрання переможця, то він повинен проаналізувати, в принципі, ринок послуг і обрати найбільш економічно вигідну пропозицію. Але відслідкувати це і проконтролювати це неможливо, тому що ці дані не опубліковані. Та це не єдина схема Іщейкіна, як приховати гроші. У 2014 році він майстерно намагався сховати свої статки. Навмисно не вніс до декларації бізнес у Болгарії та квартиру з приблизною вартістю в 73 тисячі євро. Чесно кажучи, не можу сказати, що забув, зважаючи на те, що це було 10 років по тому, а може навіть трішечки більше. І я давав відповідні доручення, щоб це зробили. Ну, іноді час людського фактору і закриття документів займає певну історію. Чиновник повинен внести все, що в нього є, все, що на ньому зареєстровано, чи все, що є в реєстрах, в декларацію. Якщо він купив або десь придбав якесь майно або будь-що, більше на 250 неоподаткованих мінімумів, він повинен на протязі 10 днів внести в декларацію. Якщо він цього не зробив, по ньому йде кримінальна відповідальність.
Тобто це може бути як штраф, а може бути як 2 роки позбавлення волі. А тепер іще раз. Хто став жити по-новому після обрання Іщейкіна народним депутатом? Ну хіба що сам депутат. Однак наш герой продовжує роздавати старі обіцянки. Це до інформації, давай. Так. І ще є спубенченки. А це в газеті, так? Так, в газеті. Я можу тебе взяти. Звісно, можете. Ми намагалися поспілкуватися з місцевими, які могли би розповісти про результати діяльності депутата. Та, на жаль, коли йшлася мова про пана Іщейкіна, люди відразу відмовлялися говорити. Мовляв, ми боїмося, бо нам тут жити. Можете розказати про зміни у вашому регіоні? Ні, не можу. Чому? Мене чекають. А ви ж підтримуєте пана Костянтина? Мене чекають. Тож, чи стало життя на Полтавщині краще, та чи стали полтавчани жити по-новому, міркуйте самі. А ми надалі будемо слідкувати за розвитком подій.